Два тижні жителі п'ятьох ОСББ живуть без газу. Їх будинки підключені до так званих дахових котелень. За законом, ОСББ повинні щороку переукладати договори із газорозподільчими компаніями, та лише після відповідної постанови Кабміну, яка визначає ліміти блакитного палива. Незважаючи на те, що населення від газу відключати заборонено законом, доки тривають бюрократичні процедури, будинки таки відключили, адже ОСББ за законом вважається юридичною особою. Мешканці звернулися до депутатів за допомогою. Після втручання обранців конфлікт таки вирішили, і Великодні свята люди проведуть у комфорті. Ви бачите, як важко простій людині вирішити ці бюрократичні проблеми. І проблеми, то по суті, то її немає, вона надумана. Тобто створюється проблема для того, щоб потім якось її вирішувати. Ми знаємо як. І ми знаємо, що вимагають від наших людей. І ми цього не дозволимо. Інші часи. На 3.04 у мене на Черкаси газ переплата 1500. На НАК «Нафтогаз» переплата 12 тисяч. Тобто йде дебіт. І також «Укртрансгаз». Коли буде відновлено газопостачання до цих будинків? Відповідно до законодавства, якщо вони зараз дали інформацію нам письмово, що вони мають можливість отримати газ в мережі, якщо у них немає заборгованості, то сьогодні до вечора газ буде відновлено.